але прикольний дядько. Фу, що за каляки-маляки. Взагалі, що цікаво. А чи всіх правил поведінки в музею дотримуєшся ти? Це дитячий простір, і ми продовжуємо розкривати секрети етикету. Чи часто діти порушують правила поведінки в музеї? Бувають різні ситуації і різні дітки. Буває, що дітки хочуть не тільки побачити експонати, а то історична цінність. Їм хочеться потрогати їх, а це не можна, тому що музейні робітники відповідальність несуть за це, за історичну цінність. Я сподіваюся, що після цієї програми дітки будуть вести себе в музеї чемно. Дякую вам гарно! Проаналізуємо мою поведінку на початку програми. Скільки правил я порушила? Парасолька в залі була зайвою. Це перше. Їла цукерку. Згодна, не варто. Частенько порушувала тишу. Робила відеозапис. Але якщо дозвіл працівників музею є, то це не вважається порушенням правил. Те саме стосується експонатів. Є такі музеї, в яких дітям дозволяють їх розглядати в руках. А є такі, де навіть гратися можна. Більше півмільйона експонатів. З них майже 100 тисяч – рольові та настільні ігри. І у них можна грати просто в музеї. Знаходиться цей дивозаклад в США. Це єдиний у світі музей, присвячений вивченню суті гри та її впливу на американську культуру. Колекція іграшок вражає – від ляльок до монополій. А ще тут можна відстежити розвиток комп'ютерних ігор і пограти у будь-яку з 15 тисяч. В нашому музеї теж цікаво. Розкажіть, які найулюбленіші локації у дітей? В цьому замку дітки обожнюють об'ємні пазли, які є на першому поверсі. Далі діткам дуже подобаються сучасні інтерактивні екрани, де можна полистати історію, побачити зображення королів, прочитати якісь цікаві факти. І, звичайно, що виставкова зала природи, там, де можна побачити рослин, тварин Закарпаття, теж користується шаленою популярністю у юних туристів. Також маленькі дослідники просто обожнюють залазити в якісь секретні місця. Такими в замку є колишні печі, якими обігрівалася фортеця. Зараз туди можна заглянути. Вони такі темні, моторошні, але це дуже подобається відвідувачам. Чому варто відвідувати музей? Це цікаве дуже питання, дуже тобі дякую за нього. Насправді музей – це такі ворота в історію. Ви можете в неї заглянути у буквальному розумінні цього слова. Музей дозволяє збагатити знання, подивитися на предмети, якими користувалися люди до нас, і збагатити свою уяву і взагалі розширити таке своє бачення світу. Дуже хочеться, щоб відвідувачі, які потрапляють до музею, пам'ятали, що музейні експонати, вони є насправді дуже цінними. І з ними треба поводитися дуже-дуже обережно, завжди пам'ятати про певні правила поведінки в музеї, які будуть приємними і для туристів, і для самих об'єктів у музеї. Щиросердечно вдячна вам! До нових зустрічей у музеї! Якщо ти ще не був в нашому музеї, то саме час завітати, а від мене лови 5 секретів етичної поведінки. Перше, не намагайся за один раз обійти усі експозиції. Для початку бери собі щось одне. Друге, приходь з друзями, так цікавіше, але не з 4 лапами. Тваринному музеї буде набагато нудніше, ніж тобі. Три, став запитання екскурсоводу, але у перерві, а не під час екскурсії. Четверте. Не чіпай скляні вітрини, стіни, картини. Прибиральниці тобі будуть вдячні.
Йой, знову все скло в пальцях. Скільки його буду натирати, скоро тут дірки зроблю. Оп, і нарешті п'яте. Саме так, вимкни мобільний телефон і насолоджуйся виставкою. До зустрічі!